За крок до ув'язнення вінницьким підліткам, які вже набили гулю, скоївши протиправні вчинки, показали, яким може бути їхнє життя в перспективі, якщо вони знову стануть на хибний шлях. Вінницька установа виконання покарань номер один. Об'єкт режимний, тож хлопців одразу проводять до камер, де утримують ув'язнених. Комусь цікаво, що не так? Дві секунди. Можемо закрити на півчаса. Краще, ніж тисяча слів. 6 металевих ліжок, невелике вікно з гратами та санвузол. Все в кімнатці 3 на 8 метрів. Ось і всі райдужні перспективи тюремного життя. Не хотів би потрапити. Сам він металевий. Не дуже. Сидіти краще на волі і не скоювати таких серйозних вчинків. А за цими дверима утримують їхніх однолітків. Вони, на відміну від сьогоднішніх візитерів, вчасно не схаменулись. Хлопці небагатослівні. Кажуть, нема чим хвалитись. Ну де краще, вдома чи тут? Як кому? Кому тут, кому то вдома. Ну сам куди хотів? Звісно, вдома. Головне, щоб допомогло, говорять працівники пенітенціарної служби. Проте, дивлячись на посмішки хлопців, котрі прийшли до в'язниці, констатують, не всі зрозуміли мету візиту. Подумайте над тим, чого ви прийшли і що потім будете робити, після того, як це вийдете. Бо тут деякі, бачу, такі всі хитрі, так себе поводять хитро. То треба задуматися над тим, що тут робиться. Не так все тут хорошо, не так все красиво. Андрій Мещеряков в поле зору міліції потрапив, коли спробував нажитись на чужому. Хлопець каже, тоді головою не думав. Тепер все переосмислив. Допомогли сльози матері та прочухан від старшого брата. А візит до в'язниці – найкраща ілюстрація. Взагалі мене обстановка вразила. На те, що тяжко тут перебувати. Взагалі, 4 стіни, вікна з рішотками, двері забарикадіровані. Взагалі, не вийти, не прогулятись, нічого толком не зробити. Екскурсію в'язницею для підлітків, які перебувають на обліку в кримінально-виконавчій інспекції, проводять вперше. Проте не востаннє. Працівники спецустанови впевнені, краще виховувати до скоєння злочину, ніж перевиховувати після. Ірина Дідух, Євген Кришталь, новини телеканал «Віта».